Стандартні перерахунки пенсійних виплат для пенсіонерів, які ще працюють, проходять в нашій країні з 1 січня 2004 року. Проводились вони кожні два роки. Якщо раніше такий перерахунок здійснювався лише за заявою отримувача, то тепер проводитиметься автоматично, незалежно від того, звернеться людина чи ні. Право имеют те, кто отработали 24 месяца, то есть застрахованное лицо продолжает работать и имеет страховой стаж не менее чем 24 месяца по состоянию на 1 марта текущего года, в котором проводится перерасчет. Если же лицо не работает и имеет страхового стажа менее 24 месяцев, но после предыдущего перерасчета пенсии или назначения пенсии уже прошло 2 года, и человек не обращался за перерасчетом в индивидуальном порядке, то здесь тоже будет проводиться массовый перерасчет пенсии. У пенсійному фонді говорять, надалі такий перерахунок буде проводитись автоматично щороку 1 квітня. І при цьому враховуватиметься увесь наявний на цей момент робочий стаж. Існує кілька категорій людей, яким необхідно провести перерахунок пенсії. Эти перерасчеты коснулись пенсии по возрасту, пенсии по инвалидности. Также они коснулись пенсии по выслуге лет, если гражданин уже достиг пенсионного возраста, получая пенсию по выслуге лет. Зазначу, що цього року такий перерахунок вже проведено, і з 1 квітня люди отримують перераховані пенсійні виплати.